А то, що вони ще не діляться думками, участь чи перемога. Ну, дійсно, для в певних моментах і в певних ситуаціях не все воно чорне і біле. Зрозуміло, що є й моменти, коли сама вже участь, так, для тебе це вже перемога, перемога над самим собою. І в деяких моментах ти навіть не розраховуєш там на перемогу, а для тебе просто сама участь, це певний досвід, так, це навчитися чогось і взяти певні якісь для себе висновки для наступних звитягів та перемог. Отож, звичайно, не забувайте про Фейсбук, пишіть туди свої думки, якщо ви не погоджуєтесь з учасниками рубрики «Публічна камера». Обов'язково зачитаємо ваші коментарі і наперед дякуємо всім активним. Ну і що стосується випадків, коли ти не чекаєш якоїсь перемоги, не розраховуєш на неї, а вона трапляється, то випадковість це чи ні, можливо, ну, по-різному стається загалом. Але говорячи про попередні твої тези стосовно того, що жінки звикли там щось відвоювати, бути на передовій, боротися за свої права і все таке інше, іноді дівчатка таки корисно побути домогосподаркою, вимкнути собі таку роль, вдало її відіграти, і згодом це може принести вам непогані бонуси. Розкажу вам історію мешканки американського штату Меріленд. Вона виграла в лотереї сотні тисяч доларів завдяки капусті. Про це повідомляє видання Юпі. Жінка зайшла в магазин, аби купити... Наробила капусти. Наробила капусти капусти. Історія дуже тавтологічна, але цікава. Зайшла в магазин вона, аби купити качан капусти для приготування обіду. Ну, припустимо, був це якийсь там собі борщ. Заодно вона придбала квиток моментальної лотереї. Ну, так, на здачу. Під його захисним покриттям ховалося запрошення до штаб-квартири організаторів власне цього виграшу, де вона мала розкрутити призове колесо фортуни. Ну, знаєте, такі бувають, там скількись відсотків можеш виграти, або якусь знижку, або бонус. І, власне, мінімальний приз становив 100 тисяч доларів, максимальний півмільйона. Вона покрутила це колесо фортуни, і воно зупинилося на позначці 225 тисяч доларів. Жінка планує витрати частину суми на поїздку в парк розваг Disney World, а за залишок грошей, власне, відкласти на старість. Ще вона жартує, що капуста тепер улюблений продукт в сім'ї. Ну, капуста вона взагалі корисна для жіночого організму. Але про те, що вона може принести 225 тисяч доларів, чуємо вперше. Ну і після її виразу стосовно того, що капуста тепер улюблений продукт, є трошечки фантазії в користувачів інтернету. Вони надіслали кумедне відео, як сім'я перейшла абсолютно на капусту завдяки такому виграшу. Хочеться вірити, що не буквально так подія в її вираз. І так, капуста принесла бонуси, їй подякували і про це забули.